підприємства «Спецкомунтранс», а саме про проблемні питання щодо обслуговування Чернівського полігону. Як зазначив виконувач обов'язки, ми зараз з вами розміщаємося на території другої карти, яка займає більше 6 гектарів, і вона свій ресурс вичерпала вже мінімум як 3 роки. З чим це пов'язано? Звичайно, це пов'язано було, мабуть, з тим, що не вистачало коштів для того, щоб проєктувати і будувати третій тепловат. Зараз ми чітко усвідомлюємо, що без цього ми не можемо далі рухатися, і ми повинні розпочати роботу в цьому напрямку. А це, по приблизним оцінкам експертів, вартість будівництва і проєктування буде близько 40 мільйонів бюджетних коштів, коштів нашого міста. Також ми маємо цілий ряд проблем з обслуговуванням полігону. Як ми бачимо, для того, щоб збільшити кількість твердих побутових відходів, захоронюємо їх. До речі, ми в рік місто ми захоронюємо на полігоні близько 140 тисяч тонн сміття. Для цього будувалася дамба і піднімався рівень цих твердих побутових відходів. На нашу думку, і наші експерти провели певну перевірку, ми вважаємо, що дамба була збудована з порушенням, роботи не виконані в повному обсязі. Певною мірою, звичайно, це загрожує якимись наслідками в разі руйнації її, тому що фільтрат є ризик того, що буде просочуватися за територію карти. Тому ми зібрали матеріали, направили до правоохоронців, які проведуть експертизу і дадуть відповідь, чи тут були зловживання при будівництві цієї дамби, чи не було. Зокрема, зараз ми розпочинаємо роботу з департаментом щодо проєктування третього котловану. І ми розуміємо, що це сесійне рішення, ми розуміємо, що це буде складно, але ми отримали такий спадок, ми повинні будувати третій котлован. Звичайно, що у планах